Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Українські оборонці знищили 30 окупантів та їхню техніку під час рейду на Кінбурську косу. Ця територія тимчасово окупована ворогом і, за даними ГУР, під час місії українські спецпризначенці атакували укріплення ворога на їхніх позиціях Кінбурська фортеця, морський вокзал та пам'ятник Суворова. Біля останнього бійці встановили бойовий прапор головного управління розвідки. У десантній операції брали участь підрозділи ГУР. Їм допомагали військово-морські сили Збройних сил України. Пане Ігорю, аналізуючи ці події, і давайте спочатку про те, наскільки зараз стратегічним важливим є Кінбурська коса для ворога, яким чином вони зараз її використовують? Взагалі дії такого роду, я хотів би підкреслити, вірний термін вами використан, стратегічний. І ми бачимо, що ще з 23-го року дії Сил оборони України, а туди входять і ГУР, і СБУ, і Військово-морські сили Збройних сил України, вони досягли ще в минулому році, підкреслюю, стратегічних результатів. Тобто вплив на Чорноморський флот Російської Федерації таким чином, що третина фактично кораблів і суден була знищена, і за рахунок цього, а також інфраструктуру, пункти управління, основний, запасний, значить, авіаційну підтримку, засоби протиповітряної оборони ще по минулому, в минулому році. І цей стратегічний тиск, реалізація об'єктивного законоведення війни, вона продовжується і в цьому році, незважаючи на всі складнощі у нас дій, ну, на суходолі, скажімо так. Більше того, значить, по аналогії, в цьому році додається боротьба за контроль над повітряним простором над тимчасово окупованим Криму. І ми бачимо зусилля зосереджені на знищення засобів протиповітряної оборони ворога, а також авіаційних структур і баз безпосередньо в Криму. І дії, про які ви говорили, з боку головного управління розвідки і військових від військово-морських сил, понижують такого роду потенціал. Бойові дії були сплановані і проведені швидко, ефективно, результативно. І безумовно, за такого роду діями майбутнє потреба велика є в тому, щоб додавати нашим цим професіоналам високого рівня відповідної спроможності по озброєній техніці, а також укомплектовувати особовим складом. І ми будемо бачити нарощування потенціалу, і ми будемо бачити ефективні результати їх дій. Ну от Кінбурська коса, зокрема, це постійна загроза для фактично Очаківської територіальної громади Миколаївщини. І це відбувається там впродовж останніх 2 років без змін. Причому застосовувалася тактика до цього просто підгоном якихось градів по цій піщаній косі і обстріли. Потім ті гради кудись переміщувалися. Це інформація оперативного командування «Південь». Від того, що зараз проведена успішна операція, чи можемо ми сказати, що стратегічний перелом або давайте тактичний перелом стосовно використання окупантами цієї Кінбурської коси, він вже розпочався, що тепер вони розуміють, що там закріпитися або використовувати, як і раніше, уже неможливо? Тактичне визначення більш точне в даному випадку, відносно стратегічне, тут доцільно, мабуть, нагадати слова генерала Буданова, очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони, відносно того, що на перспективу по оцінці ситуації професійної, безумовно, звільняти Кримський півострів наш тимчасово окупований, буде для нас більш, якщо хочете, зручніше. І, значить, підстави для цього, як ми обговорили в минулому році, в цьому році готуються, ніж в порівнянні, скажімо, Донбасом. Цю частину, в яких йдуть зараз запеклі бої. І тому ця складова дії по об'єктам ворога, які знаходяться на цій косі, це складова дій на майбутнє і на поточне, тому що розташовується